Шановні, отже, роковини розстрілів людей на Майдані. І з нами зараз людина, яка тоді була в центрі протистояння проросійському режиму Віктора Януковича і зараз в лавах Збройних сил України воює на фронті. Руслан Кошулинський з нами, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і заступник голови Верховної Ради України в 2012-2014 роках. Пане Руслане, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Ви собі уявляли, в принципі, якою могла би бути Україна, якби Євромайдан не вийшов, власне кажучи, із протестами проти розвороту країни, да, такого політичного розвороту країни в російському напрямку, і не примусив Януковича, ну, по суті, тікати з країни? Ну, ми мали би на кшталт щось Білорусі сучасної, такої гіршої моделі Московії. Так було завжди, ще за радянських часів, ці, так би мовити, менші республіки радянщини, вони завжди мали гіршу ситуацію навіть ніж з свободами, ніж в центрі, в Москві. От десь би нас би десь туди заганяли в етногетто, маленьке якесь етногетто, так, живіть собі десь там, а все решта, гроші, влада, все було би в них. А так, шарованщину нам залишать, умовно кажучи, десь там далеко. А все решта, це була би така колонія тверда. Нагадаю, що якраз перед Революцією Гідності московити об'їхали всі підприємства Укроборонпрому. Янукович продавав, віддавав за безцінь, тобто він намагався хоча б щось ще продати. І от вони об'їздили всі заводи. І вони вже знали, що купувати, де купувати, скільки що коштує. А пам'ятаєте, що це за заводи наші? Це одні з найкращих заводів. Чому вони хотіли дуже Укроборонпром? А тому, що в них не дуже летіло. Тому що Південмаш, Луч, Маяк, ну, тобто всі наші підприємства, великі, хороші підприємства, які мотори, випуск наших моторів, для них це було дуже вагомо. І вони дуже хотіли, скажімо, цю технологію в нас забрати. І практично, якщо б вже Янукович продав вже оці залишки Укроборонпрому, тобто військового промислового комплексу, практично Україна вже була б гола військово взагалом. Пане Руслане, і Укроборонпром було створено саме за часів президентства Віктора Януковича. Тоді, якщо я продовжу цей логічний зв'язок, можливо, його і створювали для того, щоб от консолідовано якби легше продавати ті активи? Це була подвійна частина. І легше продавати активи, і акумуляція всіх коштів. Уявляєте собі продаж через Укрспецекспорт, а там було декілька підприємств, за кордон військової техніки, ремонт техніки, і це все було під одним дахом. Укроборонпром практично він нагадував щось створений Кучмою Нафтогаз. Акумуляція всіх коштів для себе. Тобто Укроборонпром нічого не виготовляє, нічого не продає, бо продає Укрспецекспорт декілька підприємств, а він забирає для себе тільки вершки. От вони з Азаровим цю схему зробили, і всі підприємства військового комплексу забрали під себе і намагалися у такий спосіб і заробити, і потім вже продати московитам, так би мовити, всю структуру, яку вони вже знали. А ви зараз на фронті, ви відчуваєте, що у нас, ви відчуваєте, що існує Укроборонпром, його підприємства з точки зору забезпечення військовою технікою, боєприпасами? Ну, скажімо так, дуже б хотілося, щоб їхнє виробництво було набагато швидше і більше. Ми навіть можемо сказати, наприклад, мінометні міни. Ми навіть бачимо ті міни, які зараз перероблені з тих мін, які були під час пожеж. Пам'ятаєте, ті пожежі на складах військових? Сама ж міна залишилася, її піскоструєм почистили від нагару, перепакували, і зараз ми їх використовуємо. Тобто Укроборонпром у такий спосіб сьогодні
підприємства навіть у такий спосіб нам додають. Навіть з тих рештків, які були після пожежі, ми маємо. Тобто, ми дуже б хотіли, щоб наше виробництво було набагато інтенсивніше. Але будьмо щирі, ми сьогодні не зможемо забезпечити у такій великій об'ємах потреби української армії, яка сьогодні воює з таким ворогом. Я це розумію, про боєприпаси я у вас ще запитаю, ну, про політичний аспект. А повертаючись до Євромайдану, ви відноситеся до тих людей, які вважають, що початок ось цієї активної російсько-української війни, активної фази, треба розглядати з моменту розстрілів людей на Майдані в Києві? Я би навіть казав, і трошки швидше навіть, в принципі, що ми говоримо про те, що це активна вже фаза, а те, що непідписання Януковичем і євроінтеграційного законодавства і відхід від цього, від бажання українців все-таки мати соціальний, національний захист, який є в, скажімо так, старих європейських демократіях або в цивілізованому світі, як звикло, звісна річ, це була спонука людей також виходити і страйкувати. Ну, але звісно, ж ми ж розуміємо, що базовим було несправедливість, коли побили дітей. Це було перший той мотив, який, коли за дітей батьки встають. Ну і все решта вже вилилося в ці. Але оце відчуття московитів, коли вони втрачають руку на пульсі країни. Вони це відчули під час помаранчевої революції, що таке можливо, але вони змогли у, ну, скажімо, у такий спосіб повернути лояльну для себе людину до влади. Згадайте, що після Ющенка все-таки до влади прийшов Янукович. Тобто московити змогли досягнути у такий спосіб. І вони зрозуміли, що якщо буде ще один Майдан, Революція Гідності, вони втрачали повністю контроль над Україною. Українці показали зовсім інше бажання. І тоді це якраз вже все решта пішло у такий спосіб, у військовий спосіб. Я, до речі, чув вибухи. Вибухи – це прильот, чи це все-таки наша артилерія працює? Тут наші. Наші. Дуже добре. А як ви вважаєте, коли московити почали готуватися до цієї активної фази війни проти України? Тобто в латентній формі це відбувалося завжди. Ну, ми з вами можемо згадати там всі ці торговельні війни і все таке інше. Але от зараз, згадуючи так ретроспективно те, що відбувалося, я пам'ятаю, що тоді ось цей персонаж, який називається Дмитрій Медведєв, він там приблизно після помаранчевої революції заявив, що все, Росія не матиме більше справи з українською владою. Пам'ятаєте? Вони там з Путіним десь в Сочі відпочивали, він тоді номінально вважався президентом Росії, і він зробив таку заяву, мовляв, з українцями вони розмовляти більше не будуть. І це було як, знаєте, як передвісник, от початок такої активної фази війни. Але тоді в такий наступ вони не перейшли. Вони це зробили пізніше, в 2014 році. Що ви думаєте, коли вони почали готуватися до реальної війни, гарячої війни із таким масштабним вторгненням? На моє спілкування з колишнім міністром оборони, адміралом Тенюхом, він розповідав про те, що московити в Криму опрацьовували українських моряків, тобто офіцерський склад, їх дружин, їх родин, які мешкали в Криму, за 5-8 років до подій Революції Гідності. Тобто опрацювання через сім'ї, через родини, фінансові статки, блага службової якоїсь зростання, тощо, це все було опрацювання ще за 5-8 років до Революції Гідності. Тому це дуже глибока ситуація, яка була. Тобто вони ніколи не бачили нас окремішним державним суб'єктом. Це завжди була підготовка до повернення назад в лоно імперії. Тому їхні служби працювали дуже глибоко, дуже активно. І ще згадайте ще Тузлу, згадайте. Тобто ми можемо говорити про те, що оця активна військова фаза, я вже не говорю про духовну, так звані скрепи, єдиний народ,
Московська церква, русський язик, рускоязичний. Тобто це все було ще завчасно. А от військова частина, вони вже дуже активно працювали, зокрема, і в Криму. І бачите, це ж спрацювало, зважаючи на те, що в Криму було, ну, будьмо правдиві з собою, багато зрадників, так? Це дуже ефективно спрацювало. І оці, пам'ятаєте, на початках, ой, а чи ви нам наказ не даєте, про, щоб стріляти і так далі. Це ж все було відмовки, як насправді вони і не хотіли стріляти, і не хотіли, скажімо, воювати. Вони вже були завербовані. Більша кількість цих людей вже було протягом 5-8 років попередньо завербовано. Ну так, і це, очевидно, була така частина сценарію. Як саботувати ті рішення, які мали приймати командири частин? А скажіть, на вашу думку, наскільки це підстягнуло Путіна? Ну, ось така, знаєте, таке захоплення, майже блискавичне захоплення Криму підштовхнуло до, ну, по суті, справи війни вже на материковій частині України. Я би не говорив про, скажімо, там якусь моральну, психологічну ейфорійність, захопленість московитами і керівництво Московії якимись там русським міром ілі імперії. Насправді, будьмо щирі, це є великі гроші. До прикладу, найбільша частка державного бюджету України, наповнення, це є дві галузі – сільське господарство і металургія, які є конкурентами Московії. І щоб відрізати нас від перевалки, тобто від моря, все, тоді економіка України практично мертва. І металургія, сільське господарство, Херсон, Миколаїв, Одеса, найбільші перевалки. Якщо в нас забирають перевалку, в нас немає куди продавати сільське господарство, і ми не маємо куди продавати, збувати нашу металургію. Все. І тому все базується на цьому. Все решта на грошах. Вони гроші люблять. А під ці гроші це на дані землі і так далі. Вони вже придумають. Зараз, перебуваючи на фронті, ви як артилерист, бог війни, так, артилерія, боги війни. Ви відчуваєте по кількості боєприпасів наслідки зволікань із політичними рішеннями на підтримку України? Я вам нагадаю одне рішення 2014 року. Юрко Сиротюк, народний депутат України, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», подав звернення на ім'я прем'єр-міністра того часу на московитів на Крим, про те, що нам необхідно у найкоротші терміни евакуювати наші військові підприємства з території Луганської, Донецької області. Зокрема, найновіший, найкращий Луганський патронний завод. Зокрема, велика кількість підприємств, хімічні підприємства, які, ну, скажімо так, наповнюють боєприпаси необхідним там засобами для підриву тощо. І нам надійшла відповідь офіційна про те, що ми не можемо цього зробити, з огляду на те, що при транспортуванні можуть бути пошкоджене обладнання, і взагалі немає законодавчої бази про те, щоб під час мирного часу евакуйовувати такі підприємства. За тиждень часу, якщо не помиляюсь, московити зайшли на територію Донецької і Луганської області і повністю захопили ці підприємства. Вивезли найновіше обладнання з Луганського патронного заводу і добросовісно собі випускали. Частково відповідь була правдива. А не було оголошено ні воєнного стану, але там були інші моменти, економічні взаємини з сильними світу того, там з Ахметовим, то, що вони страшенно боялися воєнного стану. Чому ми говоримо про воєнний стан тоді? Ну тому, що можна було економіку переводити на військові рейки і готувати країну до війни. Всім було зрозуміло, що буде війна. Але от підготовка країни, 5 складів, величезних складів з боєприпасами було знищено. Тепер вони загорілися, підгорілися. Тепер ми розуміємо, що це було знищення.
знищення складів. Підрив. Що вони будуть воювати з московитами? Все буде дипломатично. Санкції нам допоможуть. От 14-15 рік це спроможно було сміятися. Санкції, наше все. Я не пам'ятаю, я не збився з рахунку, може ви підкажете, який там раунд санкцій вже зараз іде з найважчих, найпотужніших санкцій, і поки що краю не видно тим санкціям. І ефективності, ну так, якої б ми дуже б хотіли, не дуже видно. Отже, ми говоримо про те, що на превеликий жаль, за ці 10 років керівництво України не приділило тієї необхідної уваги, яка б мала бути до підготовки до повномасштабного вторгнення. Зауважте, на наші всі заклики до керівництва країни, як членів фракції, як депутатів Верховної Ради свободівців, про те, що мають бути хоча б на 5% на Збройні Сили, нам відповідали, так, там ж є 5%, дивіться. От є 2,5% на ЗСУ, а 2,5% також на військових. Ну, але трошки інакше. На МВС, СБУ, прокуратуру. Ну, на зауваги, що один за один танк українського виробництва Харківського заводу імені Малишева коштує енну суму. Ну це ж не або у нас жодного не було крейсера, жодного побудованого якогось десантного корабля. То, що в нас взагалі того не було. Я вже не кажу про за 10 років жодного супутника не запущено, а в москалі вже космічні війська були. А вони віддавали кошти на МВС. От вам відповіді на запитання, чому неготовність України за ці 10 років можна було підготуватися в розумінні. Але чи розуміло тодішнє керівництво України про те, що треба готуватися? Навряд, не хотіло розуміти. Ми це побачили до останнього, що не хотіли розуміти, що московити нападуть. Ви на таку больову точку зараз натисли, я вам хочу сказати. І те, що патронний завод ви зараз згадали, а коли вибухали всі ці арсенали з ракетами і боєприпасами, це справді, це викликає стільки знаків запитання, як в країні, де 300 тисяч тих, хто називають себе силовиками, включно там з Міністерством внутрішніх справ, з Національною поліцією, з Національною гвардією, зрештою Службою безпеки України. Я ж не помиляюсь в чисельності, якщо всіх порахувати, тих, хто вважають і називають себе силовиками, не змогли вберегти артилерійські склади і ракетні склади. Це справді, це дико звучить. І я погоджуюсь. До речі, я чув інформацію про те, що окупанти, коли зайшли в місто Сніжне Донецької області, перше, що вони зробили, це вони демонтували завод з виробництва компресорів для реактивних двигунів. Там лопатки унікальні, титанові виробляли. А скажіть, а хто тоді в Верховній Раді не підписав оце звернення Юрія Сиротюка про евакуацію українських військових заводів? Офіційне звернення від Сиротюка було на прем'єр-міністра. І від прем'єр-міністра тодішній міністр економіки відповідав, і це офіційний лист, відповідь від Кабінету міністрів. А скажіть, що зараз? Яка ситуація у вас на фронті з точки зору роботи нашої артилерії? Те, про що я почав запитувати, тому що зрозуміло, що ситуація дуже напружена, і ми сподіваємося, що зрештою Конгрес Сполучених Штатів Америки розблокує допомогу Україні, але поки що цього ще не відбулось. Як ви це відчуваєте на фронті? Знаєте, артилеристи кажуть, там дві приказки мають, такі базові. Це не ми, і дайте ще. Ну, от дві речі, які нам до потреби. Дайте нам ще боєприпасів для того, щоб ми могли ефективно працювати. Під артилериста зберігає кров піхотинця. Чим більше в артилериста буде боєприпасів, тим більше живими залишаться наші піхотинці. Це є аксіома. Сьогодні московити мають такі речі, які, ну, до прикладу, вони можуть кабом 500, це така бомба, яка скидається з літака, вони можуть полювати за розрахунком, мінометним розрахунком. Тобто мінометний розрахунок українських збройних сил настільки ефективно може працювати, що проти нього
можуть застосовувати такі дороговартісні боєприпаси, як каби. Навіть це наша, так ми ефективніші, так ми кращі за підготовкою і за вмінням як артилериста. Я не применшую і їхні можливості, але ми можемо використовувати якіснішу артилерійську техніку закордонних зірців і навіть на наших, наприклад, мінометах ми можемо використовувати західні взірці мін з огляду на те, що наші калібри однакові. А ось в артилерії, в ствольній артилерії, на різні так звані, там вже трошки інша ситуація. Якщо натівський калібр 155 мм, то українсько-колишньо-радянський калібр 152 мм. І пішло-поїхало. Там і 122, і вже трошки інші калібри, яких мас дуже мало боєприпасів, нас би хотілося їх збільшувати. Тому, але, якщо ми маємо можливість застосовувати їхню зброю західного взірця, вона працює за іншим принципом. Не покривання площ, а ураження точкової цілі. І якщо московити використовують велику кількість снарядів і мін для того, щоб покрити площу, то ми використовуємо набагато меншу кількість для того, щоб влучити в ціль. І нам вдається це краще. Єдина проблема в кількості боєприпасів, яка в нас знов дуже мала. Ви згадали про те, що росіяни кабом можуть полювати за розрахунком українських мінометників. Та? Тобто можна собі уявити, наскільки їм цей міномет дошкуляє, і окрім там вартості цього кабу, знаєте, я б ще додав би, вони йдуть на те, щоб ризикувати своїми екіпажами і літаками, яких, ну, вичерпний ресурс це для Росії, тим ж Су-34, готові ризикувати для того, щоб полювати, наприклад, за українським мінометом і за розрахунком мінометників. Те ж саме, я думаю, стосується і артилеристів. Скажіть, ви тут вже до вас як до політика, знаєте, ви за останніми подіями стежите чи не до того? Ну, тобто відбулася зміна головнокомандувача в Україні, потім Авдіївка. Авдіївка – це такий теж етап війни, з якого треба робити висновки. Що ви скажете? Ну, скажімо так, зміна в армії командирів не обговорюється. Це є таке правило. Коректно. Я собі ніколи не дозволяв, коли служив в 15-му році, критикувати, наприклад, Порошенка. Зовні те, що він був моїм верховним головнокомандувачем. Я звільнився. Тобто мене звільнили там в 16-му році. Я собі мав право, як цивільна людина, сказати все, що я думаю. Аналогічно і зараз. Є українці, обрали верховного головнокомандувача. Ну, значить, я підпорядковуюсь волі українців. Закінчу я службу, тоді я скажу все, що я маю право говорити як цивільна людина про ті дії. А зараз вважаю, що військовий, ну, не може собі свого начальника військового, якого обрали українці, там критикувати або обговорювати його розпорядження. Я би говорив по-інакшому. Є механізм довіри наших партнерів. І це дуже важливо. Я коли був керівником української делегації НАТО, а за посадою я обіймав цю посаду як заступник Голови Верховної Ради, основне моє запитання до натівців завжди стояло так: чому ви нам не даєте зброю, а, наприклад, полякам? Ну, ми будемо воювати. Їхня відповідь дуже проста була. Так, можливо, ви будете воювати, ми погоджуємося з цим, але ми довіряємо їм, а вам ні. Тому що та кількість московської агентури, яка є у владних коридорах, і ми даємо нашу зброю вам, а завтра вона може бути вже в московитів. Тоді навіщо? Тобто, будьте надійними. Оце найосновніше, що вимагають наші партнери західні. Щоб Україна стала дуже надійним партнером у всіх аспектах. І перш за все, це стосується розвідки, ефективної діяльності спецзасобів і агентури, яка мала бути повністю викорінена з лав найвищих коридорів. Оце є дуже вагомо. Отож, це є завдання для влади, яка би мала показати, що ми є дуже надійні.
неймовірно надійні. І це не на рік, не на два, це на віки. Ми на дуже надійні партнери. Це є перше. Щодо подій в Авдіївці, батальйон «Січ» – це свободівський батальйон, який був створений ще в 2014 році. Він з 2014 року до цього часу стояв в Авдіївці. От 10 років свободівці стояли, цей батальйон «Січ» стояв там. Це один з тих добробатів, які були створені в Свободі. Оце наші побратими до цього часу. От вони зараз вийшли. Це дуже добре укріплений був район. Зникає у нас періодично зв'язок. Єдине, чого не вистачало, знову боєприпасів. Знову. Моя розмова з побратимами, єдине, що знову не вистачає. Плюс фланги, плюс завдання, яке поставили. Сьогодні в московитів є одне втішення. Вони побачили хаотичність дій наших партнерів. Я маю на увазі, почалися виборчі процеси у дуже багатьох і європейських країнах, і в Америці як базовому нашому партнері. І оці затримки із фінансуванням, із боєприпасами. От для нього це є підживлення для московита. Все, вони розуміють, що є дуже короткі вікно, в яке вони можуть війти і потім вже ставити умови. Тобто війти максимально зараз, відсунувши нас на всі позиції з територій, а потім виходити з пропозицією про, знову ж таки, якісь перемовини так званого корейського варіанту. Оце вони зараз будуть максимально робити. Тому вони вкидають, кладуть байдуже, скільки вони покладуть, для них це не страшно. Просто не страшно. Вони кладуть там тисячами байдуже. Але їм треба зайти на територію. Авдіївка – це ще такий був виступ, дуже хороший стратегічний виступ. Вони його дуже боялися, бо дуже близько вже був Донецьк і так далі. І їм треба було це забирати. Вони це зараз в це вікно Камертона входять. От вони зараз входять в це вікно, і після цього вже будуть політичні шантажі. Ви ж бачите, ми можемо і далі піти. Давайте все-таки сідати за стіл. Їм це є до потреби. Наше завдання класичне – перемагає витриваліший. У цій війні перемагає витриваліший. І завдання всіх, і зокрема, керівництва країни, оце об'єднання суспільства в єдиному змазі, незалежно чи цивільно, чи військовий, чи закордонний українець, байдуже, оце об'єднання в єдиному пориві, єдиної родини, і щоб оця родинна справедливість така відчувалася внутрішня, що ми всі воюємо. От це так. Тоді нічого не буде складно, ніяких проблем не буде. І якщо внутрішньо буде консолідація, тоді буде нормально. Тоді це буде справедливо. А коли не буде цього, і коли будуть хаотичні рухи, тоді будуть проблеми. І на фронті, зокрема. І, власне, ви згадали про те, що довіра має бути між партнерами. І це справді основоположний принцип, тому що навіть інформація між членами країнами НАТО поширюється на всі країни. Я, відверто кажучи, пане Руслане, не знаю, як вирішується угорське питання всередині НАТО, не знаю. Можливо, якось вирішується. Але от зараз, після, пам'ятаєте, от яку еволюцію ми пройшли? Те, що нам і західні аналітики давали, казали Україні дихати там 3 доби, а росіяни казали Київ за 3 дня, до того, що вони, по суті справи, ту ж саму Авдіївку, невеличке містечко поблизу Донецька, відверто кажучи, штурмують і штурмували з 2014 року. От в різних, так би мовити, різними способами і з різною інтенсивністю. Зараз оцей рівень довіри, наскільки дозволяє нам говорити, що партнери залишаться стабільними, що ті проблеми, про які ми з вами говоримо, все ж таки західний політикум подолає. І зрештою ми будемо говорити не гіпотетично, а абсолютно практично про вступ України до НАТО. Я згадав вам про Польщу при моїх перемовинах з натівцями. Нагадаю нашим слухачам і глядачам про те, що Польща провела 3 хвилі люстрації.
три хвилі люстрації. Вони дійшли до вікової люстрації, коли за віком люди не могли перебувати в людиноненависницьких організаціях типу комуністичної партії Польщі і бути причетними до КГБ. От уявіть собі, вони познімали всіх дипломатів, які закінчували навчання, наприклад, в московських вишах. Вони дійшли до вчителів. Тобто вони почистили, вони ж не розстріляли цих людей, вони люстрували, тобто усунули від влади на люстраційний період. А що відбулося в Україні? Нагадаю, вибачте за некоректний вислів, кастрований закон про люстрацію, в якому, коли свободівці кричали забрати по колишніх публічників Януковича, що нам відповіли? Ну, як ви? Ну, до прикладу, один з керівників великої фракції опозиційний був секретар обкому партії. То що, його люструвати? А один великий політик був міністром Кабінету міністрів Азарова. То його також люструвати? О, ні. Не можна. Значить так, зараз ми щось таке напишемо, що працювати не буде. І почалося. Та ж ті люди також це розуміють. Наші партнери також це вміють читати. І ті закони, і бачать. Якщо потрібно посаду придумати, то ми змінимо назву цій посаді. І все-таки людину, яка працювала в режимі Януковича, посадимо на цю посаду. Вони ж також це розуміють. Тому механізм довіри складається з ось таких речей. Законодавство, яке очищує владу і показує, що у цій владі не буде людей, які керували Беркутом на Майдані, а зараз очолюють високі пагони, або посідають високі посади в державі, або посідали тощо. Ну тому тут влада сама має сказати, наскільки вона хоче цієї довіри, бо механізм трошки інакший зараз працює в Пентагоні, чи в ЦРУ, чи в МІ-6 і так далі. Вони ж прекрасно все знають. А щодо от початку, то, що наші не врахували їхні спецслужби, я би відповів на це так. Перші оці початки спрацювала класична суспільна організованість українців. Отож, дуже подібно, як до Революції Гідності, як на Майдані. Швидко організувалися, встали, самі закупили мавіки, самі взялися за зброю, бо багато хто воював, швиденько, раз, два, всі організувалися, чи добробати, чи організовували, всі одне одного попередзвонювалися. От пам'ятаю, як наші зразу, так, Карпатська Січ, Маяк, Фур зібралися, Січ зібралися, Свобода, Легіон Свободи, Жінь зібралися, і всі вже стояли, хто під Києвом, хто де, хто в свою частину, вже всі стояли. Що треба купити? Ага, треба купити позашляховик, раз, два, три, чотири зібралися, треба купити дрони, тут же зібралися. Тоді ось це самоорганізованість українського суспільства і дало змогу вистояти. Але пізніше почало працювати державна система управління. Чи справляється сьогодні державна система управління боротьби з ворогом як інституція? Отут же знак запитання. А подивіться, як державна інституція наших ворогів працює. Коли чітко завод хлібобуличних виробів з завтрашнього дня буде випускати дрони. І вони випускають дрони, які знищують нас. Вони, вибачайте, на позицію дійти майже неможливо, тому що ти не встигаєш дійти, тебе ФПВ-шками тупо загасть. В них тих дронів ну просто тьма. Але на початках в них того не було. Тобто вони запустили державну машину, яка повністю допомагає їм запобігати. Вони побачили, що найкраще. І у державний спосіб це виконують. Вони не вміють самоорганізовуватися, як українці. Але машина державна, їхня працює. Знак запитання до нас. Чи наша державна машина може так ефективно працювати, як їхня? І московити розгорнули це виробництво на площах гіпермаркетів, це ж теж не секрет. І знаєте, от коли ви говорили про те, як ми втримали
на початкових етапах цю навалу російську, так я подумав, що дуже важливо, що вже тоді були певні структури, які дозволили самоорганізуватися досить швидко. І, до речі, знаєте, якщо говорити про політику якби консервації російських агентів, ось вам приклад абсолютно сьогодення. Так, я просто цитую зараз судовий репортер. Екс-помічник народного депутата від «Слуги народу» визнав, що працював на ФСБ Російської Федерації, отримав 12 років в'язниці. Так це сталося вже зараз. Шевченківський райсуд Києва визнав Ігоря Гармашова винним у державній зраді. Ішлося про те, що ще в лютому 2014-го у місті Москва Гармашова завербував співробітник 9-го управління 5-ї служби Департаменту оперативної інформації Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Я ось що про це думаю, що оцей агент, це вже є судовий вирок, агент Російської Федерації пробився в управлінські структури і працював помічником народного депутата, який є членом Комітету з національної безпеки і оборони. От мені здається, дуже красномовний приклад. Пане Руслане, у нас практично вже немає часу зараз. Коротко скажіть, будь ласка. Зараз ви собі уявляєте, як менший за розміром, за ресурсами, за кількістю людей в країні перемогти більшого агресора? Ну, це от таке, знаєте, традиційне повернення до битви Давида з Голіафом. Ну, тут нічого нового ми не маємо згадати. Ми маємо зробити механізм, скажімо, їжака, який московський відміть лапою. Ага. Алло. Так, я вас чую. Тобто, отой їжак, який неможливо навіть доторкнутися до нього. Ну, зауважте, Швейцарія. Ну, ніхто навіть собі в думках не має. Той самий Ізраїль. Невеличка країна проти величезного, навколо неї величезний ісламський світ, який хоче їх знищити. Ну, і ніхто не може. Ну, чому Україна не може за своїми можливостями бути саме ось так, за таким способом? Ну, тому що там всі служать. Всі проходять військовий вишкіл. Не хочеш працювати, не хочеш служити. Все, ти не маєш права посідати посади в державних органах влади. Ти не можеш посідати в військових там, чи в поліцейських, чи в силових структурах. Ти платиш більші податки. Ну так, тоді це справедливо. А якщо ти, скажімо, в Швейцарії не приїхав на навчання військове, де би ти в якій точці планети не був? Ну, це кримінал. Ну, ось такою країною має стати Україна. Тому не байдуже в сьогоднішніх умовах технологічних, яка там велика країна чи невелика. Тут треба дивитися на себе, який ти, чи ти готовий до боротьби з цією країною. Дякую дуже, шановні наші слухачі і глядачі. Я думаю, що ви з розумінням поставитесь до того, що певні перешкоди у нас виникали під час розмови, але Руслан Кошулинський перебуває зараз на лінії фронту. Отже, з нами був Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Верховної Ради України в 2012-2014 роках. Пане Руслане, дякую вам. Слава, дякую, Україні! Дякую, всіх благ. Героям слава! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.